пляж не відкриють. З початку широкомасштабного вторгнення море в Южному залишається забороненим. Ми вийшли на вулиці міста, щоб дізнатися думки жителів з цього приводу. Знаєте, з однієї сторони здається правильне рішення, тому що я повністю підтримую думку про те, що потрібно для початку оснастити його гучномовцем, по-перше, якимось, можливо, мінімальним укриттям, тобто, щоб була якась безпека. А з другого боку, думаю, хотілося б, звісно, вже покупатись на морі, щоб не їхати в Одесу. Але спасаємось басейнами та іноді ставком і лиманом. Лиману мені досить вистачає. Десь до того, що в Южному закритий пляж. Дуже негативно. Чому? Тому що багато з нас тут живуть свідомо. Южне молоде місто, і ми сюди приїжджали, вже багато людей, дорослими, вибирали тут жити. Я, наприклад, Южне вибрала з того приводу, що тут є море. Працювати я можу в будь-якому місці на землі. Я думаю, що можна зробити багато чого, було б бажання. Наприклад, завтра я їду в Фонтанку на пляж з внуком відпочивати. З розумінням. Війна йде. Як ви думаєте, що треба зробити, щоб відкрити їх? А ви нічого не зробите. У нас немає волнорізу. Море замінірований, так що. Хотілося, щоб було відкрите, бо дітки ростуть, внуки. Хочеться, щоб вони загорали, набиралися здоров'ячка. Хочеться. Ну це не від нас зависить, правильно? А як ви думаєте, що треба зробити, щоб пляж відкрили? Щоб кінчилася ця війна і все буде добре. У міській раді нам пояснили, що відкрити пляж не дозволяє безпекова ситуація. Щоб дозволити відпочинок у моря, мають бути встановлені хвилерізи, пірси, укриття та захисна сітка. В лютому місяці було засідання Української загальної комісії з надзвичайних обставин, на якої було прийнято рішення взагалі по Україні заборонити відкриття міст для купання та міст відпочинку на воді. Але ж в березні місяці розпорядженням голови Одеської обласної військової адміністрації було надано розпорядження про обстеження міст, де можна буде організувати ці міста. У нас пляж закрит взагалі, огорожа і заміновано, тому в нас крім того, що не виконується декілька обов'язкових умов, у нас взагалі заборона на використання пляжу. Це було підтверджено комісією з районної адміністрації, а також окремо приїжджали представники ДСНС, які підтвердили, да, дійсно, в місті Южному пляжі відкривати заборонено. Більше інтерв'ю на цю тему дивіться в програмі «Стосується нас». Фонтани в Южному не працюватимуть. Не запускатимуть їх на літній сезон з міркувань економії, пояснює директор комунального підприємства «Екосервіс». Лише на утримання міських фонтанів, що знаходяться на площі Перемоги, потрібно понад 1 мільйон гривень. Депутати і ми вважаємо, що слишком велика сума грошей з бюджету потрібна для того, щоб фонтани працювали під час війни. Тому і депутати, і ми, як комунальне підприємство, думали, що робити з цим питанням, і вирішили, що дійсно фонтани потрібно утримувати, і ми знайшли кошти з бюджету на ремонт та обслуговування фонтанів, а самі фонтани працювати не будуть. Ми вирішили запитати думку містян, що вони думають з приводу роботи фонтанів в місті. Я вважаю, що мають працювати, бо це дуже зараз важливо для населення Южного, для нас в першу чергу. Я дуже хочу, щоб в нас були фонтані гарні. Як там і як там. Дуже хочу, будь ласка, зробіть фонтани. Я вважаю, що ще буде час, коли будуть працювати фонтани. Тому може і не на часі. Я вважаю, що не на часі. Фонтани – це не саме головне. Діти знаходять собі дуже гарні розваги, вони катаються на роликах, на скейтах. Ну, тобто у дітей є багато розваг, крім купатися в фонтані. Певно, треба кошти направляти більш на для того, щоб війна скоріше б закінчилась. Ну, тобто кошти, звичайно, треба направляти
в тому направленні, ну, де вони потрібні. Фонтани зараз, ну, не на часі. Гарно, як роблять фонтани, вони свіжість дають. Якщо ці гроші, я кажу вам, підуть нашим хлопцям, я засмучуватися не буду. На міських фонтанах планують провести поточні ремонтні роботи. З бюджету на консервацію виділили близько 370 тисяч гривень. Наразі було виділено коштів приблизно 320 тисяч – це ремонт, і консервація, десь 370 тисяч гривень. Тобто, ну, для того, щоб вони працювали в подальшому, ці заходи потрібно зробити. Там дуже складне обладнання, там і автоматика, і насоси, гідранти, і много комунікацій, які потрібно смазувати, перебирати. Розширену версію інтерв'ю дивіться у програмі «Об'єктив». Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВМІГ Южне. Підписуйтесь на канали Южинського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації. Колективи шкіл допомагають військовим. Наш колега-відеооператор подякував всім, хто донатили на збір для його підрозділу. На своїй сторінці у Фейсбук 4 червня Вадим написав: «Друзі, ви неймовірні. Менш ніж за 2 тижні було зібрано необхідну суму та навіть більше. Реба вже замовлено. А на залишкові кошти замовимо фумігатора, бо комарі вже розміром із собаку. Всім дуже дякую, ви кращі». А 24 червня Вадим написав ще один пост, який підкріпив фотографіями: «Друзі, нарешті прийшов нам помічник. Тепер трошки затишніше і безпечніше на позиції. Всім причетним величезне дякую. Ви просто неймовірні». Спочатку хлопці збирали на Starlink, вже в процесі мета змінилася. До збору доклався, зокрема, і ліцей номер 2. Кошти збирали під час відзначення останнього дзвінка. Про це розповіла нам вчителька Раїса Артюшевська після випускного вечора. Там зібрали 11 115 гривень. Я доклала свої, що було гарненьке число, і 12 тисяч ми відправили Вадиму Світличному. Він дуже подякував нам. І нам приємно, що наші, ми допомагаємо, весь час допомагаємо. Колектив ліцею номер 3 авторської школи «Гузика» кошти передав волонтерському штабу «Незламні». За регулярну підтримку армії та дитячих будинків школу нагородили подякою від штабу «Незламні». Дуже приємно, ви знаєте, ми робимо це не для подяк, звісно, да? Але все ж таки, коли якась така робота оцінюється і кажуть тобі дякую, ну це якось мотивує далі щось робити. По-людськи дуже, дуже приємно. Ми зібрали 16 339 гривень, це взагалі у нас, мені здається, що був такий рекорд по сумі за один день. Ми зібрали, передали ми в штаб «Незламні», ми завжди з ними співпрацюємо вже 2 роки поспіль і плануємо далі також з ними співпрацювати, тому що вони досить такі надійні, ми їм довіряємо, вони завжди надають нам звіти про те, куди вони передали кошти і так далі, і фотозвіти, і всякі там чеки, і тому ми з ними співпрацюємо. Гроші були вкрай потрібні на доставку медичного вантажу, розповідають в штабі. Цей вантаж був сформований у Польщі нашими друзями-волонтерами «Тім Сокольня» і іншими волонтерами. Це вантаж для військових медичних шпиталів. Він дуже важливий і він дуже довго чекав на те, щоб ми його отримали. І от зараз ми задіяли ці гроші для того, щоб поїхати за цим вантажем і доставити його вже сюди на місце, щоб вже потім розподіляти по шпиталям, якими ми опікуємося. Це дуже велика допомога. Дякуємо вам велике, адміністрації, батькам, учням, що долучаєтеся і допомагаєте. В ліцеї номер 4 імені Чорновола за зібрані гроші купили 2 дрони. Їх під час випускного балу передали татові одного з випускників – військовому 126-ї бригади ТРО. Колектив ліцею номер 1 кошти передав волонтерському пункту «Соловейки» на матеріали для маскувальних сіток.